Міський голова Кременчука Віталій Малецький взяв онлайн участь у круглому столі, організованому Сенатом Франції. Мета цього саміту – залучити підприємства та муніципалітети Франції для допомоги містам України. В Україні, попри війну, є досить сприятливий інвестиційний клімат, тому що є люди, які працюють, є люди, які готові далі розвивати бізнеси, створювати нові робочі місця, будувати житло, будувати інфраструктурні об'єкти. Ми зацікавлені в тому, щоб брати участь і в грантових програмах Європейської комісії. І тут нам потрібна колаборація і співпраця з європейськими партнерами містами. Вже є попередні домовленості, що стосуються безпосередньо Кременчука. Віталій Малецький повідомив, що з кількома французькими містами обговорюють підписання угод та меморандумів про співпрацю та встановлення побратимських зв'язків. Також проходять домовленості щодо допомоги українським містам в підготовці до зими, адже вона для України знову буде дуже важкою. Очікується інвестування у підприємства міста. Сьогодні наші громади потребують всебічної підтримки в процесі такої відбудови. Зокрема, щодо в питаннях фінансової, технічної, експертної допомоги. Ми зараз готові готувати проєкти і пробувати їх фінансувати за рахунок коштів Європейської комісії, але нам потрібні партнери в Франції, партнери міста, партнери організації, які б могли допомогти підготувати цю документацію по європейським стандартам. І це буде одним з перших кроків до імплементації потенційного членства України в Європейському Союзі. Також міський голова подякував народу Франції за підтримку та надану раніше допомогу Кременчуку. Завдяки підтримці наших європейських партнерів, підтримці президента України Володимира Зеленського, місто Кременчук отримало фінансову і технічну допомогу і змогло створити аварійно-резервну систему теплопостачання. При нагоді дякую народу Франції за ті 40 генераторів, які були передані цієї зими, які дозволили забезпечити стабільне проходження нашого опалювального сезону, забезпечити станції перекачки теплоносія струмом, коли міста і села України по 10-20 годин на добу були без електроенергії. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.